Я просто хотів би подякувати працівникам клубу, болільникам, фанатам «Ультрас», які підтримували команду на протязі цілого сезону вдома і на виїзді. Також наші футболісти заслужили хороші слова. Трудно було їм грати сьогодні, але вони настроїлись, хотіли виграти, не вийшло. Єдине, що мене обурило, тупість Мемішева, який виходить на поле, в нього перекриває мозовий звільнений, він грає, що йому з голову збреде. Ну, як п'яний музикант на банкеті. Перебрав і сів за рояль і непонятно, що грає. А це єдине розчаровує. Є багато питань, яких можна було зупинитись, але я не хотів би сьогодні ігру. Я більше задоволений, чим ні. Футболісти грали на комсомольському ентузіазмі цілий сезон. Тому сильно критикувати нема за що. Вони провели дуже багато цікавих матчів. Десь нам не везло. Десь ми організаційно не могли витримати силу перемоги і довести до переможного кінця деякі виграші матчі. Навіть ми в багатьох матчах вигравали, і футболісти не дотягували до перемоги. Морально ще так тяжко ніколи не було працювати, як в цьому році. Я так зрахував, що десь очок 12-14 ми могли забрати більше, втратили в цих іграх. Якщо збережеться склад на 90% на наступний чемпіонат, ми можемо грати, щоб бути вище і Ворскли, і Зорі. Ну, я думаю, головне те, що у нас непонятно взагалі. Футболістів треба відпускати, ми їх відпустимо. І вони уйдуть у відпуск зовсім, ну, якби з пустими карманами. Відчуваєте, який настрій, яке все. Це найгірше, що є, найгірше порозуміння вроді є, але нема, є слова, а нема дій конкретних. Футболісти всі виконують свої обов'язки. Не? Якщо взяти, да, я думаю, процентів 30 сам психологічний потенціал гравців, які як виконавці могли зберегти свою кваліфікацію, доводити ці матчі до перемог, до здобуття не очка, а три, як сьогодні, і про, виграючи, довести до перемоги. Це там більше, ніж 12, Рома, там очки 17-18, це дійсно. Я думаю, що по кваліфікації, по індивідуальних можливостях у нас не гірша команда, ніж у Полтави. Не гірше, ніж в «Зорі», ми грали рівну гру, програли тут 2-1 за розхлябаності Німчанінова і деяких гравців. І «Зоря» була потенціально агресивніша, і тому там багато речей, яких працює в «Зорі», які в нас не працюють. Тому вони хотіли завдання, вони попробували запах Єврокубки, вони хотіли. Їхнє керівництво хотіло, в нас керівництво не хотіло. Ми нічого не хотіли. Я хотів, я ще осінню казав, давайте нам завдання. Не хочуть давати завдання. Ну, а як? Я знаю, що була попитка розвалити клуб зовсім. Піти на інші види спорту. Я ж казав, скільки раз люди забувають, функціонери забувають, що існує два види спорту. Футбол і всі остальні. А в нас є всі остальні види спорту, хочуть унічтожити футбол, і кому нужен це все? Притягнення каната і їзда на конях. І все таке проче. Ну і влада наша, ви ж бачите, влада наша, вона далека, як сказали про Порошенка, що він став бронзовий.
Бронзовый, люди там, він там, на бронзовому коні, на бронзовому 50. Так наш губернатор на бронзовій волонянці, чи тось, Жигулях, чи що там вони, чи Хундай, що вони там робили, чи тролейбус, автобус якийсь. І мер зараз строїть, і проблеми з будівництвом. Застроїли все, і нема ні площадок, нічого. А ті, що є площадки, то вони це. Всі закриті на замок, палиця настроїв площадок, а всі вчителі фізкультури позакривали, і дітям нема де грати. Площадки є, море площадок, а вони закриті, діти ходять, заглядають. Отак ми контролюємо міський спорткомітет, мер, їм треба футбол, їм треба строїть, ремонтувати. Прийде мер, строє і ремонтує. Строїть, і що строїть, і все розвалено, нічого нема. І губернатор так само. Строїть і ремонтують. Де гроші можна вкрасти? Тільки так. А наші їм строїть. А построїли, то треба закрити, щоб ніхто не займався. Я сказав, оцінив нормально. Я задоволений гравцями. Вони могли зіграти сильніше. Єшконь може на цьому, на хлібі далеко попахати, вірно, глибоко попахати і довго пахати. Йому треба овса. Тоді він швидкий, енергічний, правильно отримує відповідні компоненти, і він паше глибоко і довго. А як не дають людям то, що треба, він не може стільки, як треба, зробити результат. Зробити урожай. А урожай – це набрати очки. А щоб дійти до очків, треба в нас 213 чоловік в клубі, щоб всі були довольні. І охрана, і поварі, і водії, і працівники за полем на 16 чоловік, вони працюють, як комсомольці, на ентузіазм. Статтю підвести під кримінал якийсь. Я розійшовся, я хотів взагалі уїхати додому, бо затягнулася конференція. Тільки пішов на ті задні двері, щоб тікнути, і Юра мене піймав. Думаю, ладно, піду, скажу два слова і уйду. На вигляд, як мене, я ж не Юрій Смірнов на допросі, я людина общительна. Ваші підряди, кращі бомбардири в нашій команді. Це випадковий чи це супер? В якому плані? Ну, Майкон. Ні, ну не підряд. Ну, не два роки підряд, Майкон вже... Ну, це добре, що в нас є футболісти, які вміють забивати, які прославляють наш Волинський край, хоча ж в перших позиціях, як би звучить напротив його імені, Волинь десь там наверху. Якщо команда не дотягує до європейських місць, то футболісти є, і це дуже добре. Еріка не я приглашаю, його приглашав Дім'яненка, і він правильно зробив, що зробив вибір такий. А Майкона запрошував я, була відповідальна робота. Ерік вміє забити, і ми йому дали можливість перевести його в атаку, де він себе реалізував дуже якісно. І добре, що він забив. Якщо Меміша мав мозги, а я в перериві сказав, Ридван, перший там завалив, тепер і справляйся. То, що в Харкові пройшов, то що помінявся? Він ушов на лівий фланг, він же не грає однобокий. Його немає гарантії. Збалансованої координації. Він грає спиною, а грає зліва. Я кажу, йди справа. Він пішов справа, Каба перемістився зліва, одразу ми зрівняли що. А другий там почав право полузащитника. Говорю, грай в окно, отримай широкий пас, ребята далі. Іди, іщи Еріка, щоб в нього було 17-18 забитих. Вийшов, зближився і ще. Говорю, якщо б ти вийшов сам, то тоді завершаєш. А задачу я йому поставив, ти мусиш зробити те, що в першому таймі не зробив. І на завершення Ерік завершатель, дай йому, він заб'є, буде Боже. І сотворила ситуація. Логічна, правильна. Ну а футболер тільки голову піднімає, а це не ситуація. Він же голова внизу, зовсім не думає, що комп'ютера нема. Все, і туди, куди зб'є, і ще не вдарив, а вже впав. То Ерік забив би сьогодні ще більше. Завтра Кравець заб'є 2-3, і Ярмоленко заб'є 2-3, і все, і ми вже не будемо лучше. Він же не думає, я це, про це говорив йому, перерив. Він мене так розозлив, що я ще не можу прийти все. В футболі ціниться логіка, мислення, а в нього нема. От він інфарктний футболіст, розумієте? Тренерам опасно мати такого гравця, можна брики нема. То, що як... Коротко.
Колеги, дякую вам. Дякую за цей зв'язок, так само за підтримку.